Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Короткий звіт за цей день. Три міжнародні розмови сьогодні. Спочатку емір Кувейту. Я подякував за підтримку незалежності та територіальної цілісності нашої держави. Розповів про ситуацію з російським терором, про постійні ракетні удари, удари дронів по наших містах і селах. Запевнив, що попри все, Україна залишиться одним із донорів глобальної продовольчої безпеки та загалом стабільності. Ми незмінно підтримуємо міжнародне право і цінуємо усі зусилля партнерів, які допомагають нам і таким чином власній безпеці. Говорив сьогодні ж з королем Бахрейну, звичайно, значна увага захисту базових принципів міжнародних відносин, питання стабільності. Я подякував за участь представника Бахрейну в попередніх зустрічах щодо формули миру і запросив взяти участь в новій зустрічі, що планується вже незабаром в Давосі. Вже ввечері сьогодні говорив з еміром Катару. І особливо вагомою для мене була тема звільнення наших полонених. Посередництво Катару, лідерство цієї держави вже довело свою результативність. І я вдячний за готовність і надалі співпрацювати, щоб повернути додому з російської неволі більше українців і українок, дорослих і дітей. Звичайно, також обговорили і роботу щодо формули миру та організацію майбутнього саміту миру за участі світової більшості. Подякував Катару за підтримку нашої гуманітарної ініціативи «Зерно з України» і загалом зусиль щодо захисту мирної навігації у Чорному морі. Те, що ми відновили рух цивільних суден Чорним морем, попри усі спроби Росії заблокувати цю акваторію, доводить, що ми можемо захиститись і від усіх інших проявів російської агресії проти нашої держави, проти нормального життя усіх держав світу, що цінують життя і людей. Провів сьогодні нараду щодо нашої подальшої міжнародної роботи. Цей місяць буде насиченим з точки зору нашої зовнішньої політики. Багато кроків буде, я впевнений, зможемо посилити нашу державу, нашу ППО, нашу роботу з партнерами щодо дронів, а також щодо санкцій проти Росії, як тих, що вже застосовані. Життєво важливо ліквідувати будь-які можливі схеми обходу санкцій. Працюємо і над новими санкціями. Архітектура тиску на Росію має зміцнюватись. Ще одне пріоритетне завдання – наблизити реальні рішення для використання в інтересах України згодом конфіскації російських активів для відновлення справедливості. Терорист повинен платити найбільшу за шкоду від терору. І Росія заплатить. Зараз в трьох областях України ще тривають аварійно-рятувальні роботи після ударів російської армії. Донеччина, Херсонщина, Хмельниччина. Я вдячний усім рятувальникам, поліцейським, працівникам комунальних служб, хто задіяний. Сьогоднішній ранок знов, на жаль, почався із масованої ракетної атаки. Харків і область, Запоріжжя, Кривий Ріг, Хмельницька область. 45 людей постраждали. І станом на цей час відомо про 4 загиблих. Мої співчуття рідним та близьким. Держава-терорист неодмінно відчує нашу відповідь. Я дякую усім в світі, хто допомагає Україні. Я дякую усім в Україні, хто дбає про ближнього і про всю нашу державу. Слава нашим воїнам! Слава Україні!